Люди і компанії вкладають свій час, зусилля та гроші, намагаючись досягнути певної поставленої мети. Наприклад, кар'єрне просування або ж вивід на ринок якогось нового продукту. Однак часто справа лишається непевною, виникають і накопичуються якісь певні перешкоди, або підвищення, наприклад, знову і знову відкладається, або ж новий продукт не користується тим попитом, яким хотілося. Да? І постає вибір, чи продовжувати цю справу, чи облишити її. І коли після низки невдалих спроб, які б мали слугувати насправді маркерами, що обрано хибний шлях, люди не полишають зусиль, хоч перспективи досягнути успіху дійсно досить примарні, складається ситуація помилки сприйняття, яка відома як ірраціональна ескалація, або ж ескалація залученості. Англійською це звучить як escalation of commitment. Як зазначають дослідники, явища Брокнер, Стоу і Рос, для неї характерні три основні речі. Перше, було вже зроблено певний початковий внесок, тобто вкладено певні ресурси, або фінансові, або трудові, розумові. Другий момент, що є певний проміжний результат, який гірше насправді, ніж хотілося. І, наприклад, виявилося, що проєкт складніший і невідомо, чи подальші вкладення реально принесуть якийсь успіх. І третій, існує вибір, чи ми продовжуємо проєкт, чи звертаємо його. І попри всі сумнівні перспективи, ухвалюється рішення збільшити вкладення, щоб компенсувати невдалий старт. Класичним прикладом раціональної ескалації залученості може слугувати історія прокладення тунелю під Ла-Манша. Вперше цю ідею всерйоз запропонував ще Наполеон, виникла вона ще раніше, аж в 1750 році. Реальне ж рішення про будівництво Франція та Англія ухвалюють лише в 1986-му, за 200 років, да, навіть трошки більше. Будівництво відбувається, але через ускладнення бюджет в процесі зростає вдвічі. А через прорахунки щодо експлуатації стається вже кілька аварійних інцидентів, котрі також провокують додаткові витрати. Тунель мав би окупитися за планом, да, за 40 років, але поточні звіти про прибуткові і збиткові роки вказують, що тунель окупиться лише десь за 1000 років. При цьому Франція і Англія також розуміють, що транспортні стосунки між країнами нестабільні. І тим не менш узгоджують цей проєкт, незважаючи на довгу історію невдалих спроб побудувати тунель, при кожній з котрих виявлялося, що вартість проєкту буде в рази більше, ніж розраховано. Так, за 13 років до угоди будівництво вже починали, але після прокладення 300 метрів за 2 роки стало зрозуміло, що проєкт потребуватиме значно вищого фінансування. Чому ж ми схильні виявляти таку нераціональну наполегливість? Ну, перш за все, нам подобається уявляти себе розумними і послідовними в своїх рішеннях, правда ж? Сама по собі вимога послідовності в багатьох випадках є слушною. Тобто послідовність і наполегливість допомагають нам реалізувати якісь довготривалі проєкти. Натомість зі зміною рішення часто пов'язані додаткові якісь витрати. Чи ми розглядаємо нові альтернативи, чи ми шукаємо додаткову інформацію, відбувається якісь ускладнення в колективі. Тож за інших рівних умов справді краще триматися обраного напрямку. Але коли ситуація змінюється, відкриваються нові обставини, не враховані спочатку в плануванні, послідовність може стати перешкодою для нас. І тактика тоді «спробуй ще» не завжди виправдана. Прагнення до послідовності має ще один тіньовий бік насправді. Маніпулятори іноді застосовують тактику «нога в дверях». Вони просять людину зробити якусь невелику послугу, а потім поступово підвищують вимоги до рівня, на який на самому початку людина б не погодилась. Наприклад, благодійна організація спершу просить заповнити анкету, це займає кілька хвилин, потім людину просять зробити невеликий внесок, згодом повертаються з якимось більш серйозним проханням. І людина крок за кроком насправді залучається більше і більше. І хоча вона не планувала цього робити на початку. Можна навіть згадати, да, жарт про адептів релігійного культу, які дзвонять у двері і кажуть господареві: «Доброго дня, перепишіть на нас свою квартиру». А коли той торопіло перепитує, що, вони виправляються: «Ой, вибачте, не з того почали, ви в Бога вірите?» І да, дійсно, цей ефект працює в інших випадках ескалації залучення, да, коли кожен наступний невеликий крок насправді посилює вірність людини певній справі. Це особливо помітно, коли відповідальність за рішення групова. Якщо лідер робить помилку, то, можливо, йому особисто вигідніше приховувати її
і тоді тягар поділить вся група, ніж визнати невдачу, від чого група виграє, але його лідерство, власне, постраждає. Наприклад, на якесь підприємство закуповує дороге обладнання, витрачають значну суму з бюджетних коштів, але виявляється, що продуктивніше не встановлювати це обладнання, а закупити інше. Керівник, котрий був ініціатором цього вибору, може згорнути проєкт. Але це означає визнати, що кошти змарновано. Це негативно вплине на перспективи його як керівника, а може навіть взагалі виявитися руйнівним для всієї його кар'єри. А встановити обладнання означає підтримувати ілюзію успіху і, якби, технологічне оновлення відбулося, ефективність підвищена. Відіграє роль і упередження консервативності. До речі, про це упередження в нашому проєкті поки що немає відео, і було б круто, якби ви долучилися до ініціативи і зробили його. Якщо вам це цікаво, будь ласка, залиште свої контакти під цим відео. Власне, через упередження консервативності нам простіше фокусуватися на обраному курсі дій, ніж думати взагалі про якісь зміни. Коли до проєкту залучено багато людей, то складнощі зростають і доводиться боротися з консервативністю всіх учасників, а не когось одного. Знову ж таки, нам доводиться ламати і організовувати усталені механізми праці. І тому групи більшою мірою схильні ставати жертвами ескалації залученості, ніж окремі індивіди. Ще одна з причин пов'язана з турботою про імідж. Це посилює спокусу триматися якогось обраного шляху, навіть якщо він є об'єктивно невигідним. Тобто з'являється додатковий чинник – репутаційні втрати. І ми маємо брати його до уваги, адже він взагалі впливає на загальний баланс вигід і втрат. До ескалації залученості може підштовхувати і банальне небажання визнавати помилку. Зі зростанням сумнівності справи посилюються і самовиправдання. В експерименті, що був проведений в університеті Іллінойсу в США, студентам школи бізнесу запропонували уявити себе в ролі директора, відповідального за ухвалення рішень щодо фінансування. Зокрема, якою мірою варто підтримувати фінансування деякого проєкту, що був започаткований там кілька років тому. Студентів розділили на кілька груп. Половині повідомили, що раніше схвалений проєкт дав позитивні результати. Другій половині сказали, що проєкт виявився збитковим. А також студентів попросили уявити себе або в ролі нового директора, який оцінює проєкт, схвалений попередником, або в ролі директора, який працює вже давно і який, власне, кілька років тому сам і схвалив цей проєкт. В результаті утворилося 4 групи. Так, перше – це, значить, учасник, який виступає в ролі директора і раніше сам схвалив проєкт, який виявився в результаті успішним. Друга група – учасник в ролі директора раніше схвалив проєкт, який виявився збитковим. Третя група – попередній директор схвалив проєкт, що виявився успішним. І четверта – попередній директор схвалив проєкт, що виявився збитковим. І коли піддослідних запитали, яку суму вони виділили б на подальший розвиток проєкту, виявилося, що найбільшу суму назвали в другій групі, де учасники виступали в ролі директора, котрий кілька років тому вирішив підтримати проєкт, який виявився збитковим. Здавалося б, учасники експерименту мали б найвище оцінити саме успішні проєкти, правда? Однак експеримент показав, що їм важливіше врятувати невдалі проєкти, особливо, якщо вони виступали в ролі ініціатора цього проєкту. Дослідники роблять висновок, що відчуваючи відповідальність за невдачу, люди найбільше схильні вкладати додаткові кошти. І це ж лише експеримент. Да? У ньому реальне майбутнє учасників не залежить від їхнього рішення, і тиск відповідальності відповідно нижчий. Важливий і аспект, на котрому людина фокусує увагу – на ресурсах і зусиллях, що вже вкладені, чи на перспективах. Дослідники Конлон і Паркс в 1987 році провели експеримент. В ньому учасники, залучені до невдалого розподілу коштів уявної компанії, мали час на те, щоб зважити всі за і проти того, щоб продовжувати провальне вкладення ресурсів. Тобто вони мали прийняти рішення, чи продовжувати це робити. А щоб вони могли його аргументувати, їм було надано доступ до документів цієї компанії. І 75%
учасників експерименту, котрі були особисто винними за початкове невдале рішення, віддали перевагу вивченню документів ретроспективного характеру, тобто звітів і фактологічних обґрунтувань розподілу коштів, а не перспективного, тобто прогнозів компанії на майбутні роки. Ще одна причина ескалації залученості – це уникання втрат. Поставити хрест на невдалому проєкті означає прийняти втрату, тоді як подальше докладання зусиль може підтримувати ілюзію, що в майбутньому ці зусилля все ж колись окупляться. Але в результаті виходить парадоксальна ситуація. Ми, намагаючись уникнути втрат, насправді тільки примножуємо їх. Зосередженість на минулих інвестиціях часто розглядають як синонім до ескалації залученості. Але точніше було б сказати, що вона стосується лише окремого аспекту ескалації залученості. Йдеться про помилку неокупних витрат. Англійською це звучить як sunk cost fallacy. Коли рішення щодо продовження справи чи проекту результує з ілюзії, що можна повернути частину вже вкладених і, в принципі, втрачених у справу чи проект ресурсів, а в результаті втрачається ще більше. Приклади такої помилки дуже різноманітні. Наприклад, ремонт старої речі часто дорожче, ніж придбання нової. Чому? Так? Або заплативши за несмачну чи сумнівної якості їжу, дехто скоріше буде давитися нею, аніж викине. Потім люди можуть роками підтримувати токсичні стосунки замість того, щоб поставити крапку, тому що в ці стосунки було вже вкладено багато зусиль. А фанати відеогри чи кіно Всесвіту купують все більш невдалі продовження, адже у них вся колекція. Одна з проблем у тому, що ми оцінюємо загальну суму витрат і вигод, враховуючи не тільки майбутні, а й вже зроблені витрати. Тільки щось в цій арифметиці спрацьовує неправильно, бо зроблені витрати ми ніби записуємо до майбутніх здобутків, таким чином порушуючи підсумок нерівності. Думаючи про якусь справу чи проєкт, ми розглядаємо його як єдине ціле, да, починаючи з найперших кроків, і це заважає відкинути минуле і підійти до теперішньої ситуації з чистої сторінки. У деяких ситуаціях раніше вкладені ресурси через ескалацію залученості можуть вести до позитивних наслідків. Так, придбавши річний абонемент до фітнес-клубу, людина може відчувати додаткову мотивацію його відвідувати, щоб виправдати кошти на абонемент. Або ж, наприклад, студент, маючи труднощі в навчанні, може продовжувати, попри спокусу, кинути університет навчання, да? Адже в нього вже було вкладено чимало всього. В цих випадках майбутня вигода, краща фізична форма чи здобута освіта, може і окупити витрати. І якщо студент, зрештою, працюватиме за професією, це теж буде плюсом. Проте обраний курс часто перешкоджає майбутній вигоді. Наприклад, якщо студент зрозумів, що неправильно обрав фах, то навіть якщо він вже провчився кілька років, з погляду його перспектив краще змінити факультет, а не марнувати все подальше життя на діяльність, яка йому не цікава. Проте в масштабі людства те, що велика компанія чи великий дослідний інститут продовжує збиткові дослідження в надії створити нову технологію, можливо, корисне. Ну, правильніше сказати, що нам складно це оцінити. Відомо, що розробка нових ліків часто коштує мільярди або й десятки мільярдів доларів, але те саме стосується і нових процесорів, і всіх інших технологій. І далеко не всі проєкти великих корпорацій зазнають успіху. В реальності, незалежно від масштабу, більшість проєктів збиткові. Але після гігантських провалів залишається неймовірна кількість інформації, яка поступово стає доступною всім. І тому складно сказати, що було б корисніше для людства, щоб великі компанії на ранніх етапах розпізнавали невдалі проекти і не зазнавали катастроф, чи щоб продукували інформацію і конкуренцію в нових сферах.
Але іноді через ескалацію витрат банкрутували і мусили закривати цілі підрозділи. Ну, зрозуміло, що для працівників компанії, що закривається, це є, очевидно, негативною ситуацією. Особливо прикро, що помилка ірраціональної ескалації може впливати на моральну оцінку курсу дій, штовхаючи до шкідливих рішень. І це показано в одному з недавніх досліджень, проведених канадськими і польськими вченими. Посилання буде в описі. Учасникам експерименту запропонували уявити себе в ролі дослідника, котрий випробовує ефективність препарату на мавпах. І в ході цього уявного дослідження мавпи мають загинути. Далі учасникам повідомили, що інша лабораторія вже розробила більш обнадійливий препарат, тож дослідник постає перед дилемою, чи згорнути свою розробку, чи продовжувати. І учасників поділили на дві групи. Одним сказали, що дослідження на початковій стадії, жодна мавпа не загинула, а другим сказали, що дослідження вже триває і частина мавп загинула. В другій групі люди виявили більшу схильність продовжувати. Для порівняння створили ситуацію з меншою моральною напругою. Учасникам в ролі дослідника, котрий випробовує препарат, потрібно було вже не вбивати мавп, а зрубувати дерева. І цікаво, що в групі, де учасники уявляли, що вже розпочали експеримент і зрубали частину дерев, ефект проявився слабше. Тобто люди охочіше визнавали, що експеримент потрібно згорнути. Як бачимо, мотив самовиправдання, от що про нього йшлося в експерименті з інвестиціями, може штовхати до марнування не лише коштів, а й життів піддослідних тварин. Якщо в проєкті вже зроблені складні рішення, виникає сильна спокуса рятувати цей проєкт, замість того, щоб визнати, що ці витрати були даремними. То як же протидіяти ескалації залученості та ірраціональній ескалації? Допоможе усвідомлення, що вкладені кошти повернути вже неможливо. Тож, варто зважуватись на ті чи інші кроки, враховуючи лише подальші вигоди і втрати. Наприклад, у вас очі виявилися більшими за шлунок, і ви замовили в ресторані кілька страв. Об'їдатися стравами, що за них вже заплатили, не варто. Насправді, краще подумати, від чого ви зараз отримаєте більше задоволення? Від того, що з'їсте все? Чи від того, що поїсте помірно і не почуватиметеся недобре наступні кілька годин? А можна ще й харчовий розлад отримати. Гроші все одно вже не повернути. Тож наразі питання в тому, чи варто мучити свою травну систему чи ні. Якщо ж гризе відчуття непослідовності і допікають внутрішні сумніви, що відмовившись від проєкту ви зазнали поразки, то протидіяти спокусі ескалації залученості допоможе цей афоризм. Ніколи не здавайся, ганьбися до кінця. Щоб ослабити психологічний тиск від думки про змарновані ресурси, можна поставити собі питання. Якби була можливість повернутися в минуле і заново зробити перший крок, чи взялися б ви за цю справу? Можливо, ви б не починали ремонт, не поїхали б у відпустку, що розчарувало вас, не придбали б квиток на концерт, на який не дуже хочете йти. Усвідомлення помилковості першого рішення може полегшити відмову від нього. Скажімо, якщо помилкою було поїхати відпочивати саме в це місце, то чи не буде також помилкою залишатися тут і далі? Може, решту відпустки краще провести якось інакше? Іноді аналіз подальших вигод і втрат покаже, що краще все ж продовжувати. Скажімо, навіть якщо за ремонт не варто було братися, то в багатьох випадках вигідніше його завершити, а не залишити все на півшляху. Проте не варто надто довго аналізувати такі очевидні ситуації, що в них лише один важливий фактор. Якщо ж майбутня вигода справді під сумнівом, усвідомлення хибності першого кроку може відвернути від подальшого прямування до хибної мети. Низька терпимість до помилок в компанії чи організації підштовхує до раціональної наполегливості особливо сильно. Розуміння, що команда прямувала хибним курсом, викличе розчарування, і очільники відчуватимуть сором за свій промах не лише перед собою, а й перед іншим. Тому на етапі рішень
дуже важливо плекати різноманітність підходів і можливості для конструктивної критики, а також визнавати високу ймовірність помилки. Варто наголошувати на головній меті. Наприклад, якщо заміна недавно закупленого обладнання на нове гарантовано призведе до збільшення прибутку, то хоча встановлення попереднього обладнання і зайняло багато часу, зусиль, коштів, це не самоціль, це засіб. А засіб цілком доречно замінити ефективнішим засобом. І зрештою, дивлячись у майбутнє, не варто переоцінювати майбутні виграші. Більшість проєктів зазнають невдачі. Наприклад, студент, провчившись кілька років, розуміє, що вибір професії невдалий, але йому дуже шкода витрачених коштів і зусиль. Можна спробувати уявити себе в майбутньому, і тоді перед нами постають два сценарії. За першим, людина, втративши кілька років на початку, все ж змінює сферу діяльності, і наступний вибір фаху, можливо, виявився більш вдалим, може й не виявитися. А за другим сценарієм, людина продовжила займатися нецікавою справою і змарнувала ще більше років. Зрозуміло, що після порівняння цих сценаріїв кілька змарнованих років на здобуття професії виглядатимуть не такою вже й значною втратою. Особливо, якщо раціоналізувати цей погляд ще тим, що схоже, що в сучасному світі вже потрібно перенавчатися кожні 5-10 років і здобувати кілька фахів.